Ми теж вона право жити Божественної Патрії Української Католицької Церкви, грамота. Воскресу у Христі все чеснішому отцю Віталію Головару, вельмишановній місцевій владі, церковній братству і сестринству, дорогим парафіянам та жертводавцям храму Різдва Пресвятої Богородиці, село Чорнокінецька Воля, Пробіжненського Дитинату. Мир у Господі! Цією грамотою висловлюю вам щиро подяку за вашу жертовну працю та щедрі пожертви для художнього розпису та відновлення вашого парафіянного храму. Нехай все милостивий Господь подарує вас своєю благодаттю та кріпить ваші сили на дальше ретне служіння на славу Божу Українській Католицькій Церкві, Українському народу. А покровка Святої Богородиці нехай зберігає вас у всі дні вашого світлого життя. Цій урочистий дат нагоди уділяє вам своє архієрейське благословення на нові і благі віка. Всім дарую всім, маємо світло звісно цей пане, але також є ще прохання до цього далі нашому людину спору почалося до вашого храму, Степан, пророче вище, вірних батьків, директора проповідниця. Боже, мов зверне, щоб всі горіли у вас, у вас дорогу.